Треба почати відео з того, що, друзі, особисто мені, ну, нашій компанії, треба допомога. Справа в тому, що була хакерська атака на сервак, і він не витримав, і дані зараз там трошки побиті. Вони, треба їх відновити. І якщо є фахівці, будь ласка, внизу буде написаний мій вайбер, пишіть, треба допомогти. Я дуже вірю в те, що серед тих людей, що дивляться нас, є такі фахівці. Сьогодні у нас буде трохи нестандартний огляд, нестандартний, тому що буде в форматі інтерв'ю. Ярослав, представляю, наш технічний фахівець. До речі, він керівник всього технічного відділу, всіх фахівців, що у нас є. Тому пан Ярослав нещодавно оглядав один автомобіль, і на цьому прикладі ми сьогодні розложимо. Поїхали! Тут пленка проклеена, вот эти зоны риска, по всей длине машины. То есть пленку мы знаем, пленка добавляет, ну, микрон, наверное, около 200. Имеем вот такие значения, тут 300, в принципе, заводские. Форточка заводская, Mercedes 19 год, это тоже все по заводу. Стекла тоже заводские. Вот эти молдинги, все на своих местах. Тут все то же самое, весь хром. В заводе все зазоры, все резинки, все на своих местах. На зеркалах тоже проклеена пленка. Тут также под ногтями проклеена пленка. На всех дверях крылья проклеены все полностью. Да-да, я ж вижу. Все бьется в заводском. Эта форточка тоже заводская. Заводское исполнение. Тут молдинги тоже без царапин. Прилегают везде полностью, пороги. Все на своїх містах. Тут теж все в зазорах заводських. Молдинги. Що можуть сказати молдинги, коли вони в заводі? Що під, яке підґрунтя того, що молдинги в заводі? Ну, казалось би, що там може бути? Ну, треба дивитись на те, щоб він стояв в зазорі, по заводському, ніде не торчав, навпаки, ніде не був, не болтався, тому що зазвичай його, якщо знімаєш, то назад він вже не стає нормально. Ламаються ці кліпси там і так далі. Просто, щоб подивитись, щоб всі вони стояли на своїх місцях, щоб нічого не знімало, щоб нічого не відпадало. Я сюди також додам, в заводі мається на увазі зазвичай то, що вони блискучі, такі, як потрібно, і типу, як тільки виїхала з конвейера. Справа в тому, що якщо використовувати дешову таку знізамерзайку, мається на увазі омивач зимній скла, якщо туди заливався якісний омивач, то все буде добре, нічого не буде воно мутніти. А якщо там ядило якесь, ну, мається на увазі дуже дешева омивайка, заливалась така, що, знаєте, самогоном воняє дешевим якоюсь бурачухою або як я колись пив, водка-карбітка. Ох, бездіще, з того часу ніколи не п'ю самогон. Тому, якщо заливати якісний омивач, оцю штуку, буде з хромом все добре. Шагаємо далі. Підкрилки теж заводські, тряпчани всі на місці, вітровички теж всі на місці. Диск колесний цілий. Друзі-хейтери, от зараз можете брати, строчити клавіатуру, як то кажуть, накидати говна на вентилятор, зараз буде про диски. Ото іноді пишуть в коментарях, ну як іноді, там писали в коментарях, що я придурок і що я пікаю диски толщиноміром. Так ось, друзі, ви, напевно, ніколи не стовкувалися з тим, що погано варений диск, зашпакльований, на трасі попадає в маленьку ямку і розлітається вщент. Ви такого не бачили? Я так і бачив. Тому ми приділяємо ретельну увагу і дискам також. Тому писати якусь єресь перед тим, як писати, господа
цей лісти. Ми несемо відповідальність за вибір автомобіля, тому я особисто перевіряю, ну і наші фахівці також перевіряють диск. Одна справа, якщо він десь бордюрчик притерся, нічого страшного, а якщо там диск увалений був із 7 кусків зварений, ви цього не побачите, коли воно зашпакльовано вже стоїть на гумі, цього не видно. Але якщо прощолкати, то це можна впіймати. Тому ми будемо займатися своїми речами, а ви можете далі там насипати говна на пропілятор. Ідемо далі. Так, тут теж все без повреждень, ступенька, без царапин, без каких-либо нюансів. Так, стеклышко, стекло заводское, оригінальне. В принципі, даже щетки заводські, оригінальне. Скло. Навіщо ми дивимося скло в заводі чи не в заводі? Все? Да. Скло. Навіщо ми дивимося скло в заводі і не в заводі? Чим воно відрізняється? Казалось би, можна на одну ту саму машину поставити скло одного того самого року, і ніхто нічого не побачить. Ярослав, скажіть ви. Да, можна поставити одного і того самого року, і ми на це дивимось. Скло може бути трішки старіше, там на місяць-два, на партію, навіть на рік. В деяких машинах буває старше якесь скло. Воно не повинно бути новіше. Ну, в принципі, і все. Я поясню. Якщо автомобіль випущений, наприклад, в травні, то допускається те, що скло може стояти з квітня, навіть з березня. Якщо там стоїть тріплекс, воно може стояти ще й з грудня, тому що тріплекси не дуже часто ставлять на автомобілі. Або якесь термальне скло. Ну, це не Мерседеса касається, а взагалі. Але якщо скло стоїть, наприклад, нехай серпня або червня, тобто після того, як автомобіль вже випустився, то тут може бути декілька варіантів. Від простих, типу, просто розбили скло в араваї, стягнули сумку чи щось ще, до того, що там могли це робити по ДТП. Мається на увазі, була заміна дверей, був заміна скла. І це просто туди треба дивитися трошки ретельніше. І тому підґрунтя в заводі і не в заводі. Якщо в заводі, то окей, ми розуміємо, що скло випущено нормально, мало ймовірно, що там щось було, трапилось. Але якщо воно випадає, то це величезний тригер. Друзі, дивіться туди. Окей, шагаємо далі. Ніяких сколів ніяких, все виглядить нормально. Так, йдемо далі. Зазори в порядку. Бампер теж в пленці, фара теж в пленці, капот теж в пленці. Капот теж б'ється 300, 320. Пленка по-разному тянеться, і тому може плавати немного значення. Где-то її тягнуть сильніше, где-то тягнуть слабіше. Плівка на дверях, плівка на бампері, капоті, крилах. Ярослав. Для чого це робиться? Плівку клеять в зоні ризику, так звані, як я називаю. Це пороги, капот, фари, бампери, там стійки кузовні, де вітрове скло. Для того, щоб не висікало камінням, для того, щоб не було... Ну, зона ризику, як то кажуть. Там бокові бувають двері, проклеюють кромку, щоб коли відкриваєш дверцятами не билися, там під нігті, під ручки проклеються і так далі. Тобто зона ризика – це те, куди попадає все, що пісочиться, все, що знущається зовнішнім середовищем. Да, саме да. Для цього це оклеюється і... Ну, типа це захист. Але. Є одне але завжди. Якщо свіжо поклеєна пленочка, то треба туди дивитися дуже ретельно, дуже уважно. Ярослав, скажіть, чому? Чому треба звертати на те, як саме поклеєна плівка і як давно? Тому що якщо це давня поклеєна вже, ну, по ній видно, коли вона давно поклеєна, там в стиках там з'являється бруд, там... Вона трошки запісочено. Трошки запісочено, вона трошки жовтіє, там, ну і так далі. Зазвичай це краще, ніж якби вона була щойно поклеєна, тому що там під собою вона може багато нюансів скривати. Там. А що саме воно може скривати під собою? Які нюанси? Тобто ми зараз спілкуємося, тобто нам треба розвернути, що ну, типу, поклеєна. Ну поклеєна і поклеєна. Чим свіжіше поклеєна, відрізняється від того, що давно поклеєна. Мається на увазі, що можна сховати під свіжою поклейкою. Це що завгодно. Якщо людина не розбирається, це може бути просто як відфарбованої деталі, так і до відновленої деталі якоїсь там навіть зі шпаклівкою. Пленка додає в середньому десь 200 мікрон плюс-мінус. Ну, там, в залежності від фірми 150, 200, да, іноді ну, 130 там... з'являється, якщо її там сильно розтягнути. Да, якщо людина цього не знає, то
будуть казати, там 450-500 мікрон б'ється, це нормально, типу, бо тут плівка, а так не має бути. У фарі фара оригінальна, фара сидить на місці, фара теж обклеєна. Жалюзі закрились поки що. Є сколи на пленке именно. Порядок по пластику. Нигде ничего не топорщится, все везде в зазорах. Да, лобовое, естественно, тоже оригинальное, Mercedes. Здесь немного ручка криво стоит, вот, не на месте. У меня вообще на видео записано, что ты ругаешься на нас. Я николи не ругаюсь, не сварюсь николи. Хуй, это, кстати, не матюк. Вот скажи. Что? Хуй скажи. Я не матюкаюсь. Тут мы видим, тут все в заводе, ничего не снималось. Не регулировалась. Скоба тоже не крутилась, не регулировалась. Задние двери точно так же ничего не крутилось, не регулировалось. Фиксируем, что здесь все в порядке. Карта, обшивка тоже, претензий нет. Все в заводском исполнении. Все не затерто, не поломано. Нигде никаких нюансов нет. Що означає двірні карти в заводі? Ну от зараз буде таке неймовірне тупе запитання. Типа, чуваки, ви що? Ви б ще підняли коврик, подивилися, чи є там бруд, чи нема. Повертаємося до карт. До речі, карти. Дуже важлива тема. Ярослав зараз пояснить, чому. Треба дивитись, щоб вона не розбиралась, не знімалась, перше, з самої двері, щоб не знімалась. По-друге, щоб не розбиралась між собою, і по-інакшому не зняти, як там не почати відчолкувати ці пластмаски. Відчолкуються вони по-різному, там хто отвертками, там хто... Коротше, є спеціальне обладнання, мається на увазі пластикові зачепи, у кого немає, є металеві зачепи, а іноді бувають ржавими отвертками. Оці всі заусєніці, коли це підкавірують, вони залишаються, і цього неможливо спрятати. Навіть якщо потім заполірувати, це все одно видно. І якщо ці сліди є, то треба задавати запитання, якого бені взагалі туди лізли. Тому питання підґрунтя в заводі, карта стоїть, ніхто нічого не знімався, це також трошки важливо. Шагаємо далі. Не працюють сидіння в ідеальному стані. Без повреждений, спинка также в идеальном состоянии, без повреждения. Салон у меня нет замечаний, ковролин еще не химчищенный. Сидіння, Мерседес, свіжесенький, чого туди дивиться? Чого дивиться на Мерседес на сидіння? Розкажіть нам. Бо кожа дуже неякісна. Або не дуже якісна, отак сказати, якщо чесно. І що? По-перше, що таке в заводі? І що таке не в заводі? В заводі це коли... Вся строчка на сидінні, на спинці, вся оригінальна і повторюється з усіх сторін. Це перше. Друге, матеріали. Так само матеріал бокових підтримок, там середини, там на спинці, так само. Так само має бути... Хвилиночку, тут треба глядачу пояснити. Якщо строчка мається на увазі, сам стіжочок, він може відрізнатися. І це перший маркер того, що там був перешит частина сидіння. У Мерседесі це, якщо я водій, оця під лівою булкою, оцей батон, він часто затирається і він перешивається. До речі, був у мене випадок 166 мл, пробіг там 100 з копійками і вже оця булка бокова вже перешита. І вже добрий день. 100 тисяч пробіг. Тому... Те, що кожа в заводі, означає те, що вона, по-перше, не фарбована, по-друге, що вона не перешита. Взагалі, іноді ззаді ще на задніх сидіннях буває, коли ставлять дитяче сидіння, дитинка туди щось крошить, батони, печеньки туди-сюди. І металева штука, що стоїть на кожі, вона трохи царапає, і потім ця кожа, вона приходиться її обробляти, робити, фарбувати. І, в принципі, роблять красиво, але все одно всі сліди ці видно. Тому... Не завод. Все одно це вже не завод. Це вже не завод, так. Да. Мається на увазі завод, не завод, що туди було втручання або не було втручання. Думаю, дуже ретельно розповіли. Шагаємо далі. Також наклейки ще проклеєні з магазина. Нова докатка не ставилась ще ні разу. Нету ни царапин, ни повреждений, никаких. Пластик здесь
тоже практически без единого следа использования. Тут тоже. Все на своих местах. Повреждений здесь я никаких не вижу, царапин тоже. Все состояние около нового. Попылесосить немного и порядок. Багажник! Що ми туди дивимося? От що ми не бачили в багажнику? Це місце для перевезення вантажу. Що ми там можемо побачити? Ну, ми можемо побачити, чи перевозили там якісь гірі, чи якийсь цемент, чи собаку. Це все ми можемо там побачити. А можемо не побачити. Краще, щоб цього не бачити там. Розбивається весь пластик, царапається, дряпається, пластмаски, шторки. В залежності від того, що возили в машині, це все виглядає погано. А під? Під багажником? А, комплект? Комплект так само я звертаю увагу, наприклад, ну, всі ми звертаємо увагу на... Це такий не дуже явний маркер, але щоб запаска, докатка, якщо вони там є, щоб вони відповідали, щоб вони не були новіші за машину. Бо це буде означати, що ми замилюємо очі, кидаємо туди новий свіжий комплект, ні разу не ставлений, і ми думаємо, що тут точно 40 тисяч, бо навіть докатку не ставали. Також дивіться, приділяйте увагу, також є маркери, самі балончики. Якщо нема запаски, якщо це європейський варіант, там стоїть компресор і стоїть клеєвий балон. Він також повинен бути цієї дати. Нічого страшного, що там цей балон свіжий. Це значить просто десь пробите колесо. Але в даному випадку ми просто розуміємо, що там, крім пакета з харчами, ніхто нічого не возив. Тому це екземпляр в дуже класному стані. Тому багажник в заводі, ну, напевно, також має своє підґрунтя, що в цьому багажнику не експлуатували його як, не знаю, як пікап. Котрий там накидали. Ну, тут же польот для фантазії може бути дуже великий, що туди можна накидати. Гаразд, ми не будемо фантазувати, шагаємо далі. Кришка закривається, придержує, не бахає. Тут же по сидінням теж повний порядок, по ковриліну теж повний порядок. Дисплей без повреждень, без царапин, на дисплеї пленка. В состоянии около новом, тут теж. Это почистить, и все, не будет проблем. Радиаторы мы видим, радиаторы как новые. Радиаторы даже не грязные, даже не заломаны. Тоже везде полный порядок, все по заводу, все проклеено так, как должно быть. Так, вот это такое современное качество, это так должно быть. Под капотом не намывалось, кстати, все как есть. Антифриз чистый, без налетов. Без пленок. Треба сказати декілька слів про антифриз, що ми туди дивимося, і про незамитий мотор. Ну, митий і незамитий. Чим відрізняється замитий мотор від незамитого мотору? Почнемо по порядку. Ну, замитий мотор відрізняється від незамитого тим, що там щось хотіли змити, в першу чергу. А, окей, гаразд. Якщо я, наприклад, продаю автомобіль, у мене чистесенький, сухенький автомобіль, я просто збив пиль. Ну, це буде помітно, це буде видно, що ви зверху просто збили пил. Якщо ми бачимо, що там всередині, десь на кришці ГРМа, десь там щіткою чухали, а в куточках там не дістали, і це видно, то це буде видно, що мотор намивали. Або така ядрена хімія, що навіть алюміній, там алюмінієві частини, вони так пооксидувались від цього. Це помітно. Антифриз. Антифриз. Антифриз, дивимось, щоб був перш за все чистий сам по собі, а не знятий цей бачок, помитий, залити новий антифриз, і просто він красивий. Це теж треба дивитися, що хомутики, щоб не знімалися, щоб не відкручувався цей балончик, бачок, щоб він сам по собі був просто чистий, без плівки, без мусора, без... До речі, зайвих. Бачок можна зробити чистим дуже легесенько. Хто хоче собі зробити чистий бачок? І цей бачок вартує, типа, дуже дорого, перекис водню, робить чудеса. Тобто з жовтого, ну іноді буває на старих машинах, або коли десь мастило потекло, вже запіклося, там нічим його не змить, перекис водню наливаємо і все чудово. І ось якщо цей бачок на свіжому автомобілі, він має сліди того, що він відкручувався, то треба дивитися, пофантазувати, чому могли його відкрутити. Також антифриз повинен бути прозорий, не мутний, як вода в унітазі, а просто прозорий.
плівки масляної не повинно бути. Ну, звісно, що там треба ще, якщо є признаки якісь, то ми ще додатково робимо газоаналізатором. Дивимося, чи нема там вуглецю в самому антифрізі. Ну, звісно, що можна туди презерватив натягнути, але люди, коли це таке побачать, не на СТО, а чувак гандона натягує, він такий надувається. Коли надувається, це дуже погано. Це значить, десь пробита прокладка. Але ми ж це дуже далеко зайшли. Ярослав, жалко, що я вирізав фразу там, де ти сидиш, і говорить, є типу тут така сітка, щоб для собак. Это как мы приезжаем в Литву, там стоит L200, но такой классный, блин, у него хорошая рама, внешка замечательная. И стучим, да, мячиком. Короче, я открываю салон, там задних сидений нет, и стоит здоровенная клетка для собак. Я у чувака, что это такое? Говорит, так это же для москалей специально. Тут тоже, тут он немного не попали. О, все, починил. Здесь пока мы видим, что теплоэнергетический обменник сухой, чистый, даже без запотеваний. Никаких нюансов не наблюдаю. Автомобиль зовні классный. Что с ним треба далі зробить? Поменять ракурс обзора. Навіщо? Подивитись знизу на автомобіль, бо під капотом зверху це одне, ми там кут огляду один, а знизу зовсім інший. Запотівання, потеки, корозії, коротше, і все підряд. Митий двигун зразу видно. Да. І всякі такі, якщо був ремонт, мається на увазі, і дуже ретельно зроблений, то це знизу теж буде видно, бо заморачується зверху класно, а знизу не дуже. Також, якщо було полірування не дуже якісно, знизу на підйомнику це буде просто легесенько видно. Тому що? Правильно, їдемо на СТО. Ти чому такий невнимательний? Чому ти мені сказав, що я їду, як дебіл, не розмовляю виключеною камерою? Я тут все знімав. Ти все знімав? О, блін, а ви нас назад закинете? Да, закинете, конечно. А то придется тебе пешком идти. Где? Так, наш Мерседес на СТО, дороги почти практически в идеале здесь, тут тоже все везде, каждый пистон на месте, резина еще хорошая, с большим запасом, передние диски тоже равномерно стерты, тоже большой запас как по дискам, так и по колодкам, колодки еще более толстые. Я пока ничего не нашел плохого в этой машине. Ничего не видишь? Пока нет. Плохо смотришь. Я не нашел, чтобы он красился. Она вся в пленке по двери, по передок. Ну вот тут это, да? Я вот вижу, что она вся попилена. Но нож идет не там, нож идет меньше. Ну, с той стороны такого нет. То есть это или паста, или... Что-то. Да, где-то пришел. Да, это паста, вот смотри. Видишь, тут это. Да, вон она. Полировочная паста. Хотел к нашей машине доколупаться, Сергей Викторович. Неуважение, да. Так у него нечего докапываться, у него BMW. И все понятно, да? Да, там можно сразу уже. BMW сервис или что ты говоришь? Помогли нам. Но мне никто не помогает. Ты только мешаешь мне. Что? Что сказать надо?
Car Vertical. Кстати, про Car Vertical. У нас зараз в Вінниці такий автомобіль на підборі є. Євген, наш технічний фахівець, прислав один. Я зараз знайду хвилиночку, я навіть запис екрана поставлю. Дуже класний, якісний приклад. Продається автомобіль. Запис екрана включив. $75,000. 14 тисяч кілометрів пробіг. Все клас, все замечательно, все чудово. Автомобіль не бітий, не фарбований, все чудово. Тепер дивимося. Відкриваємо звіт по Car Vertical. Перше, що кидається в глаза, мучений пробіг. Далі, ДТП зазначено. І знизу ж є розшифровочка. І, до речі, не видно, бо цей автомобіль канадський. Так, побігли. Біжим. Ось. Бачимо, що в 21-му році, в 7-му місяці, пробіг у цього автомобіля був 22 тисячі. А потім в 23-му році цей автомобіль чомусь має вже, він помолодів на... Що у нас тут написано? На 13 тисяч кілометрів. Ну, майже 14, окей. Автомобіль має 14 тисяч кілометрів пробігу. І далі вже автомобіль чомусь, ну, був не битий, не фарбований, але був куплений в такому стані. Як каже наш молодняк, купили собі крем для омолодження, і машина вже моложе, менше пробіг, не битий, не фарбован. Коротше, особисто ми використовуємо цей сервіс, тому що він нам дуже допомагає. Я можу радити цей сервіс, до речі, з промокодом 1авто. Вам буде додаткова знижка. Внизу під відео є посилання, нажимаєте і зразу отримуєте 20% знижку. Це подарунок під нас. А ми шагаємо далі. Проверили, пройшлись по ходовій, зараз будемо смотреть підвеску. Так, тут у нас порядок. Порядок теж все. Все на місцях. Взагалі хода у неї, як для Мерседеса, хода великі підвески, я удивлен. Вон у нього X висить, смотри, у нього колеса даже почти не провисли. Блять. Как вы меня достали, блин, это пиздец какой-то. Мерседес. Видел? Где? Вот. Тут смотрим, тут у нас все на своих местах, все прикручено, все крепления, все клипсы, все на месте, все в заводском исполнении. Здесь вот эти защиты тепловые тоже на местах, все саморезы, все тут на своем месте заводском. Трубы чистые, без сажи внутри. Тут без замечаний. Разрешите поржать, що таке труба по заводу? От що це таке? Труба по заводу? Ну окей, чистий глушник, ну мається на увазі, вийшов собі з конвейера автомобіль, зійшов з чистою трубою, що ви туди дивитесь? Ну якщо екологія в автомобілі працює без проблем, якщо вона ще в ньому присутня, якщо нема витрати мастила зайвої, якщо нема якихось проблем з паливною, то труба буде чиста, має бути чиста. Може бути там такий, типу, як пиль, ну, незначне. Також труба може бути чиста просто із-за того, що її помили хімією. І це теж видно, що її помили. Красавчик, а взагалі звертайте увагу на те, щоб не було особливо масляного нальоту, коли є масляний нальот в вихлопній трубі. Це просто дуже хворіє мотор. Там ще є бархатістий нальот, є дуже великий сажевий нальот, є, може бути, ще білий нальот. Це окрема тема. Якщо цікаво, напишіть в коментарях, бо зараз це можемо роздути легесенько, часа на 4-5 відео, хто дивиться його, просто ніхто не буде. А ми шагаємо далі. Тут пластик, все на своїх містах по заводу встановлений, по всім кріпленням стоїть, по рычагам я вижу, що все, що в заводі, нічого даже не крутилось ніколи. Нигде никаких запотеваний нет. Каких-то недочетов я не вижу. Все везде пыльники, вот по стоечке стабилизатора пыльники. Целое. Здесь на пластике, на защите тоже. Все в заводе, все прикручено заводскими болтами, ничего не ободрано, ничего не поцарапано. Все лючки, все защиты на месте. Тут все везде заводские метки, пломбы стоят. Вот тут вот единственное, что, не знаю, это даже царапиной не назвать, это... У него даже глубины нет. Все саморезы, все крепления, все клипсы, все на местах. Стык, мотор, коробка тоже в заводе. Тоже ничего не крутилось, не снималось. Поддон коробки тоже не разбирался, тоже ничего не запотевшее. Тоже замечаний у меня нет.
Поддон коробки по заводу. Що таке? Знову по заводу. Да, знову по заводу. Що таке поддон коробки по заводу? В даному випадку автомобіль з пробігом там порядка в районі 40 тисяч, я вже не пам'ятаю точно. Що нам дає це по заводу? Ми дивимося на піддон, бачимо, що він не знімався, бачимо, що він ще не переклеювався, тобто там не робилась заміна мастила. Я зроблю легесеньку поправочку. Тут треба сказати, що тут заміна мастила в коробці робиться зразу з заміною піддона, бо в піддоні там вмонтований фільтр, і воно піддончик зняв, мастило зняв, вилив, піддончик приклеїв, прикрутив, мастило залив, чудово, так воно міняється. Ну, тобто це важлива деталь, хоча, кажеться, ну, коробка по заводу, розрішити поржать. Ну, це все відео пишеться для тих людей, хто не розуміє. Тобто куча хейтерів пише, а що ви там подивились, машина, я сам так умію. Тут поклацав толщиномером, там подивився, там коврик посмотрел, все по заводу, все клас, треба брати. Ага, чуваки, гарантію дасте ви на свій такий підбор. Мене просто трохи криє за цього, коли люди не знаючи пишуть. І до речі, дорогі друзі, звертаюсь до вас, всі, хто хоче щось сказати, будь ласка, приглашаю вас в студію. Неважливо від того, що буде, чи я буду правий, чи ви будете праві. Давайте посидимо, поспілкуємось, щось людям розкажемо веселого, корисного. Якщо да, будь ласка, контакти внизу, пишіть, домовимось. Чайок, кофійок, печенюхи з нас. Ну, це до тих хейтерів, що пишуть там погані брудні слова, а потім, коли запропонував людині, а давай зустрінемось, все, розтворився, як туман. До чого це я? До піддону. І якщо на пробігу біля 40 тисяч піддон не мінявся, це така дуже важлива річ, бо десь на 50, здається мені, ні, Мерседес десь 60. 50-60 тисяч треба міняти мастило. І зазвичай автомобілі продають перед якимось великим ТО. І ще косвіний признак, який? Що не міняли піддон і такий пробіг. А ну-ка, Сабра, жалочка, включайся. Не тепер. Наприклад, у автомобіля 30 тисяч, а ми вже бачимо, що піддон мінявся. Чому він мінявся? Тому що вже був великий пробіг. І тому що треба було міняти мастило. Ну, дуже мало людей таких бахнутих, як я, то що 80 тисяч пробіг автомобіля за рік, і в основному це пробіг з завантаженим причепом. Тому я собі мастило міняю раз в 10 тисяч, раз в 20 тисяч. Тому що дуже велике навантаження на коробку. І зливається такий чорний борщ, що просто караул. Тому я це роблю осознанно. А людина, що їздить на Мерседесі і нічого за собою не тягає, нічого не є, ніяких вантажів не тягає, тому чого лізти в ту коробку, чого її міняти це мастило. Так от, якщо був би піддон підміняний, мається на увазі заміняний, отут от велике питання чому. Коротше, цей автомобіль майже прозорий, шагаємо далі. Майже, тому що там є косячок. Машина как машина. Дорогая. Дорого стоит почему-то. Мне не нравится, что она дорого стоит. Я понял. Значит, сейчас он смотрит видео. Думает, решает, да. И тогда уже, как говорится, на связи. Вам спасибо за время, за терпіння. Є ще один дуже важливий момент, котрий треба сказати. От дуже часта історія. А чим закінчилось? Купили автомобіль чи не купили? Друзі, ми не знаємо іноді, чи купили автомобіль, чи не купили. Чому, Ярослав? Скажіть, будь ласка. Чому не знаємо? Ну я, кстати, не знаю, що купили його чи не купили. А чому? Ну, тому що тут разова заявка, разовий огляд, тут під ключ, підбір, тут експерт на день, воно все одночасно, і там
всю інформацію скинув, з людиною поговорив і поїхав далі. Давайте я розкажу більш детально, що таке вибір автомобіля під ключ. Це коли ми після «Алло, здравствуйте» з людиною до самого кінця, коли таблицю вішають на бампера або на кришку багажника, видаємо ще теплесенький техпаспорт, а це називається під ключ. А якщо це разовий огляд, то нам треба дати повну інформацію про автомобіль. Тобто до нас приїхав автомобіль, ми про цей автомобіль все розказали, що ми бачимо, а далі людина сама приймає рішення, чи треба їй цей автомобіль, чи не треба. І саме тому ми іноді не знаємо подальшу судьбу цього автомобіля, чи був він куплений, чи ні. Тому, друзі, до речі, тут Ярослав старгувався. Ми тут цифру можемо сказати, по котрій він мог би бути купити. І це не 75 тисяч доларів. Це 63 тисячі. А стартова? 65, чи я вже не пам'ятаю, якщо чесно. Ну, щось досторгували. Плюс комплект. 65 став 63. Оце все, що ми знаємо про цей автомобіль. А чи куплений він, чи ні. До речі, якщо він ще не куплений, то я оцей автомобіль раджу. Плюс комплект літніх коліс 20-х, здається, оригінальних мерсевських. І на дисках чи просто гума? Ні, на дисках. На дисках. Ніхура собі, по-багатому? По-багатому, так, да, і ця зимова теж свіжа якась. Давай, пока. Пока. Пока, говорю. А сказати? Пару слов? Ну, да. Car Vertical. Ні, ну скажи, що це. Що, машина хороша, що я можу сказати? Пробіг її, состояние кузова оригінальне. Один недочет, рулевая тяга. Все, не наконечник, именно тяга. Вся сухая, вся чистая, вся целая. Вот такая маленькая царапинка в салоне. На карте на дверной. И все. И тяга рулевая. Минус 1000 торг. Нормально? Нормально. Теперь пока говорю. До речі, коментів у нас була синя Honda, здається, так? Да? Так, да, там написали з Одеси, але вона не з Одеси. Коротше, є у нас Honda, та, що була у нас по рекламації. Хто не знав, ми даємо гарантії на автомобіль. Так от, там загуділа коробка після... Скажіть, будь ласка... Так, да, історія була така. Купили, придбали автомобіль, доїхали до міста, де вони живуть. Я вже не пам'ятаю, Житомир, здається. І Анатолій мені, клієнт, телефонує, каже, загуділа коробка. А всі ми знаємо, чому годить там коробка. Чому, ну, там буває дві причини. Це підшипники в корпусі і пара на шестернях. Більше там причин нема. Ну і ми одразу взяли ситуацію на контроль, почали шукати коробку. Я особисто шукав корпус. Замовили, приїхав корпус, він не підійшов, він був розбитий теж. По факту був низький рівень мастила в коробці. Анатолій замінив масло, і машина поїхала. Без проблем, без зайвих звуків. Ідеально. Все, рекламації нема. Друзі, ви знаєте, що робить. Контакти внизу. Це не так, на правах реклами. Стібуся, це хлопці звично виріжуть. На тепер на сьогодні точно все. Ми пішли. Знімаю. Блять.